Дійсно, для того, щоб зрозуміти повністю позицію, краще прочитати все інтерв'ю завтра. А я почав пояснювати якраз те, що сьогодні у президента України була розмова з партнерами по мінському формату. Це канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Оланд. Якщо ви прочитаєте зараз на сайті президента результат цієї розмови, то зміст того, що я говорив, буде зрозумілий. Наші партнери говорять про те, що треба рухатись динамічніше в виконанні політичної частини домовленості. Це питання децентралізації, це питання особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецько-Луганську. А ми говоримо про те, що ми готові і проводити вибори, і мати насправді представників Донбасу. Але це можна зробити, коли відведені озброєні, коли перекрите постачання важкої зброї і найманців, коли, в принципі, є процес, який забезпечує нормальні вибори за українським законодавством. І про це мова йде. В принципі, це не тиск ніякий, це просто координація в виконанні домовленостей. І те, що така позиція є, рекомендації бути більш компромісними – це правда. Але при тому ми свої позиції тримаємо, тому що важко уявити, як можна витягнути, знаєте, так, як з буфета, якесь варення, те, що подобається Росії, а при тому все те, що треба виконувати, не буде також вживатись. Тобто ми – відповідальні партнери, ми готові виконувати повністю домовленості, але це повинні робити всі. Валерій, і все ж, смотрите, вчера генеральный секретарь Совета Европы господин Ягланд сказал, что особый статус Донбасса, по его мнению, нужно упомянуть в Конституции Украины. И это необходимо для того, чтобы полноценно воплотить минские договоренности. И уже по Киеву в политических кулуарах идут разговоры о том, будто бы готовится некий законопроект о особенностях применения закона о выборах на территориях, которые не контролируются украинским правительством. Действительно такие планы есть? Так такий, насправді такий закон вже існує, він проголосований в парламенті, і частина мінських домовленостей якраз є викладення цього закону. Тобто це ніяка не новина. Ні, мова йшла про те, що чи будуть там вибори за специфікою. Тобто нема закону про специфічні вибори в Донецьку і Луганську. Взагалі питання про... Сергій Власенко підключився до розмови. Добрий вечір, Валерій. Окей, зрозуміло. Взагалі не стоїть питання, я погоджуюсь з вами повністю зараз, про проведення виборів в Донецьку і Луганську в тій ситуації, яка зараз існує. Я погоджуюся з вами, що спочатку треба припинити вогонь. Після цього треба провести роззброєння, після цього треба відновити контроль української держави за всією лінією кордону, після цього треба забезпечити контроль української держави над всіма територіями, і лише після цього за українським законом, під контролем української держави і за наглядом міжнародних спостерігачів можна проводити вибори на цих територіях. Іншого шляху немає, тут ви абсолютно праві. І про це треба чітко сказати. Якщо українська держава оголосить місцеві вибори, то очевидно, що це не будуть вибори на території Автономної Республіки Крим, яка сьогодні є незаконно анексована. І абсолютно точно, що це не є оголошення виборів на окупованих територіях. Що скажете, Валерій? Проблема, на мой взгляд, заключается в том, что очень многие люди сейчас узнали о том, что там уже назначены свои выборы, местные самопровозглашенные или там из Москвы назначенные лидеры Плотницкий и Захарченко уже провозгласили проведение выборов в другие сроки, которые еще не объявлены здесь, в Украине. И не получится ли так, что в итоге появится какой-то закон, который эти выборы под давлением Европы, под давлением Америки легитимизирует? Вот мой вопрос, Валерий. Ну, дивіться, насправді це різні питання. Те, що зараз заявлялось про наміри щось провести, я вам нагадаю, це вже було. Були фейкові якісь процеси, який називався виборами 2 листопада. Він фактично тоді зруйнував домовленості. Зараз оцінку цим заявам дали зразу. І я нагадаю вам, що навіть Росія не підтримувала і не визнала результатів того фейкових виборів. Тому це такий шантаж. Я вважаю, що це просто
невідповідальність, але від тих людей, які зараз начебто претендують представляти Донбас, ну, ми не чекаємо нічого іншого. А те, що треба провести вибори місцеві і в Україні в цілому, згідно Конституції, і в цих регіонах українських з певними особливостями, на умовах, і тут я погоджуюсь, і допуску Бюро з демократичних інститутів прав людини, ОБСЄ, і з допуском медіа, і з доступом партії, не під зброєю, не під автоматами, це те, що нами підтримується. Тобто це єдиний шлях отримати легітимних представників Донбасу для майбутньої реінтеграції цих територій. Ні, ну це теорія, а на практиці ви вірите в те, що таке можливо? На практиці в нас немає вірю чи не вірю. У нас є єдина основа для того, що ми рухаємося зараз в цьому напрямі. А чи, скажімо, я вірю, що це можна зробити буквально в найближчий час, провести такі вибори? Я поки в це не вірю. Але я сподіваюся на те, що умови відповідні будуть створені, бо іншого шляху просто немає. Інший шлях – це шлях ескалації. А ніяких ініціатив фейкових, які блокують мирний процес, ніхто не визнає. Ну что ж, спасибо, спасибо, Валерий, спасибо за терпение.